сьогодні прощаються з загиблим на Донеччині піхотинцем Василем Курдовим. Працівника Нацполіції затримали під час отримання хабара. Миколаєвець здобув золоту медаль на чемпіонаті з кікбоксингу. Доброго дня, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балєєва. Сьогодні о півдні в селищі Ганівка Братського району прощалися з загиблим Василем Курдовим, повідомила Олександра Безсмертна, пресофіцерка 36-ї окремої бригади морської піхоти. Матрос Василь Курдов 1999 року народження, один з чотирьох військових, які загинули 6 серпня поблизу Павлополя Донецької області. Хлопець служив навідником у десантно-штурмовій роті 36-ї окремої бригади морської піхоти. 6 серпня, порушуючи домовленості, ворог відкрив вогонь по позиціях українських військових. Спостерігачі зафіксували факт застосування артилерійської зброї. Внаслідок обстрілу четверо бійців бригади загинули на місці. Двоє з них родом з Чернігівської області, один з Вінниччини. На Миколаївщині затримано працівника Нацполіції під час отримання 12 тисяч гривень хабара. Таке повідомлення розмістили на офіційному сайті Державного бюро розслідувань. За процесуальним керівництвом військової прокуратури, оперативним супровідом відділу внутрішньої безпеки Нацполіції, нами затримано заступника начальника Інгульського відділу поліції. На сьогоднішній день вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Досудове розслідування триває, доказової бази достатньо. Нагадаємо, вчора, 7 серпня, правоохоронці затримали заступника начальника Інгульського відділу поліції. Його підозрюють у вимаганні 12 тисяч хабара у місцевого підприємця за непритягнення до адміністративної відповідальності. Гроші бізнесмен перевів на банківську карту. Заступника начальника Інгульського відділу поліції затримали у робочому кабінеті. При ньому виявили і картку з грошима. Під час затримання співпрацювали співробітники Державного бюро розслідувань, Нацполіції та прокуратури. Середній десантний корабель Юрій Олефіренко прибув до Миколаєва з Очакова для проведення поточного і капітального ремонтів. Як повідомляється на сторінці українського мілітарного порталу у Фейсбуці, середній десантний корабель Юрій Олефіренко є єдиним десантним кораблем такого класу у вітчизняних військово-морських силах. Довжина корабля – 81 метр, ширина – 9. Максимальна швидкість ходу – 18 вузлів, тобто 33 кілометри на годину. Здатний десантувати на непристосований берег 6 середніх танків, 180 десантників або 350 тонн вантажів. Корабель був побудований на Гданській північній верфі у Польщі 1970 року. Для виконання ремонтних робіт на державному підприємстві «Миколаївський суднобудівний завод» будуть задіяні до сотні працівників, розповів керівник заводу Валерій Калашніков. Він також повідомив, що це підприємство є основним, що ремонтує кораблі українських ВМС. За моєю інформацією, поки ніхто більше не ремонтує. Я не знаю, в якій там стадії закінчується зараз ремонт нашого фрегату «Гетьман Сагайдачний», але ніхто більше ремонту не здійснює, а тільки наш завод. Ми плануємо цього року ще один корабель на ремонт, якщо вистачить у військово-морських сил фінансів для його виконання. Це Скадовськ. Головний будівник замовлення з ремонту СДК Юрій Олефіренко Валерій Бузник повідомив, що на заводі достатньо фахівців для виконання робіт. І в разі необхідності вони будуть працювати в дві зміни. Ми маємо виконати наступні роботи. Значить, ремонт головних двигунів, ремонт допоміжних дизель-генераторів, ремонт носової апарелі. Ну і там дрібні роботи вже по автоматиці, управлінню дизель-генераторами. Ну це головним чином такі роботи. Журналісти поцікавилися у генерального директора підприємства планами щодо добудови саме на цьому заводі нового корвета, будівництво якого на Чорноморському суднобудівному було заморожене у 2013 році. На сьогодні те, що я знаю, готується постанова Кабінету міністрів. Її готує Міністерство оборони України. Воно її зараз готує. Щойно вона буде підписана Кабінетом міністрів, ми з вами зможемо її подивитися, і там буде все зрозуміло, кому передається об'єкт, на яких умовах, на які терміни. Деталі контракту на ремонт середнього десантного корабля Юрій Олефіренко генеральний директор не має права розголошувати. Це секретна інформація, тому вартість робіт і терміни ремонту є таємницею. Федір Бондар, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Миколаївський спортсмен Олександр Павлюк здобув золоту медаль на студентському чемпіонаті Європи з кікбоксингу у розділі К1. Змагалися у столиці Хорватії – Загребі. Кореспонденти Суспільного побували у спортсмена на тренуванні. Двадцятирічний миколаївець Олександр Павлюк виступав у ваговій категорії до 81 кілограма. Провів 4 бої. Розповідає про них. Перший бій був з представником Португалії. Перший бій був з представником Португалії. В третьому раунді закінчив достроково. І далі вже були три складні двобої. Спочатку з чемпіоном Росії, потім з представником Сербії. І в фіналі також був з представником Сербії, який володар Кубку світу 2019. Всі бої були важкі. До останньої секунди боротьба за очки була. Тренер Олександр каже, місяць перед змаганнями тренував бійця два рази на день. Переходу спортсмена із юніорів в... Перехід спортсмена з юніорів до дорослих, він дуже напружений. Чесно кажучи, щоб такі змагання були простіші. Ми не очікували такого навантаження. Ми думали, що перші номери збірних не приїдуть. А як виявилось, приїхали саме ті, хто в своїх збірних на хвоста першим номерам наступають. Це наступне покоління, як і Сашко, будуть замінювати провідних спортсменів. К1 – найжорсткіший розділ в кікбоксингу. На відміну від фул-контакту та лоу-кіку, які також відбуваються на ринзі, в К1 дозволені удари колінами в корпус та голову, удари ногами з розвороту у нижній та верхній рівень тіла противника. На тренуваннях увагу приділяють набивці тіла. Атака противника приймати безпосередньо на корпус, для того, щоб можна було ефективніше переводити. Олександр Павлюк розповів про свої подальші плани. Зараз встановлюємося. Зараз відновлюватися, відпочинок і потім потрохи починати готуватися. Взимку буде турнір всеукраїнський. І далі вже з лютого Кубок Європи, Чемпіонат України, Кубок світу. В цілому юніорська збірна України у складі 7 бійців привезла 4 медалі – золоту, срібну та 2 бронзи. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це були всі новини на цей час. Бажаю вам перемог. До зустрічі в ефірі.